Якщо їхати із обласного центру на північ Сумщини, то за 86 кілометрів від Сум на берегах річки Чаша розташоване місто Буринь. Точне етимологічне походження самої назви Буринь невідоме, а кілька версій, звісно, є. Перша згадка про Буринь у літописах 14 століття, 1392 рік. Статус міста Бурині присвоїли понад півстоліття тому, у 1964-му. Якщо поглянете на карту, то побачите, що буринчани недарма вважають своє місто центром Сумської області. Залізничну станцію в Бурині збудували на 8 років раніше, ніж у Сумах, у 1869-му. Але вона має назву Путивль, бо саме до Путивля й мали збудувати гілку залізниці. Але подейкують тодішні проєктанти вирішили зекономити. І на папері, відзвітувавши про завершення будівництва у Путивлі, скерували рейки залізниці до Бурині. 10 серпня у Буринь традиційно їдуть гості на День міста. Троїсті музики і вишиванки, святкова хода до центральної площі Бурині випромінює народний колорит. В центрі на першотравневій площі до Дня міста змонтували велику сцену і запросили гостей з усієї області. Бо саме в Бурині з ініціативи керівництва Сумського обласного управління культури розпочинається потужний творчий фестиваль, який пройде в інших районах Сумщини, і він присвячений 28-й річниці Незалежності України. Щороку Сумщина святкує день народження держави по-особливому урочисто, творчо і яскраво, говорить очільниця галузі Олена Мельник. Серпень – місяць особливий для нашої держави, адже через два тижні ми з вами будемо святкувати найвеличніше свято усіх українців – День Незалежності України. І сьогодні саме в день святкування Дня міста Бурень культурно-мистецька Сумщина розпочинає велику низку заходів, присвячених дню народження своєї держави. Хочу подякувати кожному з тих колективів, які стоять сьогодні перед цією сценою. Представники 16 регіонів Сумщини приймуть участь в національно-патріотичній культурній програмі. І це буде нашим з вами дарунком славетному краю, славетному місту, його громаді і наш внесок в розвиток культурно-мистецької Сумщини. Я хочу привітати усю громаду, міського голову, адже на ньому лежить дуже велика відповідальність за долю цього чудового міста. І подарувати видання наш фотоальбом «Сумщина. Край, який надихає». Так хай наші творчі колективи, наші майстри, які будуть сьогодні представлені в національно-патріотичному святі, надихнуть буринчан ще на більшу творчість, ще на більшу любов до свого міста, на позитив і подальший розвиток Буринського краю. У 627-й день народження Бурині – свято для об'єднаної Буринської громади. У жовтні 2017-го 9 окремих громад об'єднались в єдину ОТГ з територією понад 450 квадратних кілометрів і населенням понад 14 тисяч жителів. Буринщина – це центр Сумщини, це патріотичний край, де живуть патріотичні люди. Ви знаєте, в роки Великої Вітчизняної війни скільки віддало життя наших дідів-прадідів за нашу свободу. Ви знаєте, що коли почались події на Сході, як наші патріоти йшли захищати нашу державу. Я вірю в світле майбутнє і дякую нашим хлопцям за цей прекрасний день, за це світло, яке ми бачимо. Ви знаєте, коли пішли на фронт наші хлопці, наші волонтери, наші небайдужі люди собирали поцятині, віддавали на фронт. Я вірю, що Україна змінюється. Я хотів би сьогодні від себе особисто, від цього виконавчого комітету, від депутатського корпусу привітати всіх гостей та містян із цим святом. В Бурині на сьогоднішній день є друге дихання, вона будується, тут працює бізнес, тут є всі умови для того, щоб люди працювали і
були тут на Боринщині, не від'їжджали за кордони. Боринщина – це Україна, це патріотичне місто для наших жителів. Дякую за увагу. Всім родинам щастя, здоров'я, наснаги, терпіння. І хай Бог оберігає вас і ваші родини. Головні святкові заходи проходять у міському парку відпочинку Борині. Парк носить ім'я місцевого поміщика, генерал-майора імператорської армії, підпоручика Володимира Павлова. А на вході – біологічна пам'ятка природи місцевого значення – віковий дуб. Це дуб, який десь там прирівнюють до тої події, коли було засновано місто Буринь. Біля дуба на вході до парку – розмаїття вишиваного мистецтва. Учасники танцювального колективу «Перлина» в давньому українському народному одязі. Сьогодні в нас День Бурині, свято велике. Приїхало багато гостей до нас з області і запрошуємо вас до нас на свято. Я хочу трішки розказати про свій костюм. Він в українському повністю виконаний в українському стилі. Це старовинний костюм, вишивала його мені бабуся. Оце от люлька, вона довга по коліна. Далі черевички, теж українські, також можуть бути танцювальними. Юбка старовинна. І отака от наверх накидочка. Коли ти вдягаєш цей костюм, то є якісь відчуття? Гордість. Гордість за нашу Україну, за нашу націю, за це вбрання, звісно, теж. Тому що воно надає впевненості в собі, воно передає історію. І кожна деталь, вона виповнена руками, руками чистими і добрими. Ми отримуємо задоволення від того, що ми в національних костюмах. Все ж таки, в нас представлені 4 види – це старовинних костюмів українських і 4 види сучасних. Так само хлопці обрані у нас в сучасних костюмах. Ми як отримуємо насолоду від того, що ми виступаємо в цих костюмах. Так, якщо це український танець, то, звичайно, це національний костюм. Понад 20 років вже є наш колектив «Перлина». Займаємося так, як і народними, і сучасними танцями. Беремо участь у багатьох конкурсах. Це так і обласні, і районні, і міжнародні, і всеукраїнські конкурси також. Займали дуже багато премій на цих конкурсах. Остання була отримана у місті Львові. Це був всеукраїнський конкурс. Назвався він «Зіркові хвилі талантів». І ми отримали першу премію. Настрій, звичайно, святковий. Сьогодні у нас місто Буринь, а тепер уже об'єднана територіальна громада, відзначає 627-му річницю утворення. І в рамках цього свята також у нас проводиться обласний фестиваль «Вишивана моя Україна», і в якому будуть приймати участь колективи з усієї області найкращі. Буде потужний концерт дано в нашому міському парку. Про що варто говорити, варто пишатися, варто любити? У нас патріотичний край. Це навіть доведено тим, що у нас, на жаль, Алея Слави, на ній знаходиться зараз 13 чоловік, 13 фотокарток тих, хто загинув на фронті. Я вважаю, що це самий головний показник того, що це патріотичний край, і хлопці йшли, починаючи з тих подій, які розпочинались у нас у 2014-2013 роках, йшли добровольцями на фронт і, на жаль, клали своє життя за майбутнє нашої країни. Я думаю, що пишатися цим варто, що ми живемо серед таких людей, серед сімей цих героїв. Ще в молоді роки свій життєвий шлях пов'язав з Буринщиною керівник району. Впевнений, час реформування складний та вірить в успіх змін, бо це і є підсумок складної праці. Настрій святковий усіх буринчан і буринців. Буринщина живе, і живе вона своїм життям. Розвиває інфраструктури, будуються газогони, ремонтуються дороги, будуються інші об'єкти соціального призначення. Йде реформа медична, освітянська реформа. Сподіваюсь, що буде позитивний результат. Буринчан турбує, мені задають запитання, чи буде в нас лікарня. Я говорив, лікарня була, є і буде. І сподіваюсь на підтримку і всіх громад, які ще в Бурині є. Це сільські ради і міська рада підтримують цей заклад і сподіваюся, що війдемо на новий етап реформи уже, скажімо так, у тій структурі, яка оптимально буде надавати медичні послуги нашим землякам.
У міському парку розваги на будь-який смак. І спортивні змагання, і дитячі ігри, і виставки народних ремесел, і, звісно ж, щедре, смачне і поживне українське частування. Жінки із села Успенка приготували для гостей куліш. Рецепт – це в дівчинок. Секретний. Ну, дуже кулішний, дуже смачний. Страву розкупили за лічені хвилини, але знімальна група встигла скуштувати смакоти. Куліш просто клас. Справжня українська їжа. Дуже смачна, корисна, поживна. Навіть сил додає. Навіть залу. А мед на Буринщині продають неодмінно з піснею. Дівчина благала з тихими сльозами, з біла личка острижала, я виймав губами. Народний співак і вправний бджоляр виявився нашим колегою, журналістом. Дід Грицько, Хведорів син, тут Буринський, місцевий. Займаєтесь медом? Займаюся медом, пишу книжки. Журналіст, робив 7 років в редакції в газеті. Радіо телебачення працював 73-75 роки, а потім був редактором газети у Тубурині, потім кореспондентом Сумської Сумщини був. От. А зараз на пенсії, бджолами займаюся. І книжки пишу. Свято організували, я вважаю, на славу. Запросили багато гостей з різних районів, і наші буринські, і інших районів. Я вважаю, що таке свято – це для душі воно. От, потрібно це трошки віддишитися, трошки нам хочу від цих турбот, клопотів всяких житейських. Треба, щоб свято було. Краснопільщина на святі народних талантів випічкою здивувала. Шановна Олена Петрівна, Краснопільщина вітає і дарує вам рік достатку, щоб наше життя завжди було отаке наповнене, щедре. Я дуже-дуже дякую, Анжеличко. Ми якось, як одна творча родина, славимо, оспівуємо і Сумщину, і творимо задля настрою сумчан, задля настрою всіх мешканців нашого чудового краю. Ви побачили від різьби по дереву до чудових вишиванок і бісероплетіння, вироби. Ви побачили неповторну горюнську культуру. І жодна з виставкових майданчиків, жоден, не похожий один на одного. Кожний регіон Сумщини має щось особливе. 7 років з Голкою в одному колективі. Дружна родина майстринь із Білопільщини, всі у вишиванках і з виставкою робіт. В рукомислі у нас 22 чоловіка. Починає від 9 років зараз. Ну і кінчаю моїм возрастом вже, ти ж розумієте. У нас з першої виставки як костяк зібрався, так без змінення, він существує вже 7 років. За 7 років скільки вишили картин? Ой, да ніхто їх читав. Вишиваємо бісером і всіми видами гладі. Вишиваємо крестиком, вишиваємо лентами, як вам сказати, холодним фарфором займаються. Японські нові техніки вже освоїли дівчатки, ігрушки в'яжуть, кукли роблять. Обласний фестиваль «Вишивана моя Україна» – тріумф української національної культури на Сумщині. В обласному управлінні культури доклали багатьох зусиль та задумів, аби спільне свято до дня народження Бурині пройшло на найвищому мистецькому рівні, об'єднавши в яскравий святковий розмай майстрів народних ремесел, талановитих виконавців і творчі колективи з усієї Сумщини. Це старт, це перший захід, який присвячений Дню Незалежності України. Буринщина розквітла рушниками, приїхали найкращі колективи Сумщини. Оцей невмиручий код нації, який зашифрований на старовинних тканих полотнах, я вважаю, що поки це ми зберігаємо, поки ми цим пишаємось, поки буде лунати ця вічна українська пісня, найкраща, поки в наших жилах буде текти оця козацька кров, ми будемо націю, яку неможливо знищити, і націю, яка має величезне і славетне майбутнє. Поки буде лунати ця вічна українська пісня, найкраща, поки в наших жилах буде текти оця козацька кров, ми будемо націю, яку
ну, яку неможливо знищити, і націю, яка має величезне і славетне майбутнє. На сцені сьогодні виступає 22 аматорські народні колективи. Це і колективи народної пісні, фольклорні колективи, танцювальні колективи, інструментальні колективи. Презентують свою творчість любительські об'єднання декоративно-ужиткового мистецтва, майстри, які входять до спілки, національної спілки майстрів. Тобто тут дуже багата палітра творчих особистостей Сумщини. Народні гуляння і концерти тривали в Борині до пізнього вечора.